Ми ще хочемо показати, що жінки прекрасні водійки. У нас буде локація, громадська організація «Халк» буде проводити автозмагання, де зможуть взяти участь усі жінки бажаючі, зможуть пройти невеличку естафету на час, на вправність, показати свою майстерність у водінні. У нас будуть байкерші. Байкерші також прийдуть естафету, покажуть, як вони вміють водити мотоцикл. Окрім того, ще жінки прекрасно володіють прийомами самооборони і будуть представлені локації з жінками. Поліцейськими, жінками, військовими, які покажуть елементарні прийоми по самообороні. Буде працювати дитяча локація, де всі бажаючі дітки зможуть пограти в ігри із поліцейськими, із іншими учасниками. Також ми хочемо показати ще жінок-депутаток, жінок-громадських діячів, жінок-поліцейськими.